У Нью-Йорку заходилися влаштовувати музичні концерти у вітринах крамниць. В такий спосіб хочуть хоча б частково поновити живі виступи, заборонені через пандемію коронавірусу. Як усе відбувається, дивіться в нашому сюжеті. У верхньому Вестсайді в Манхеттені знову лунає жива музика. Щоправда, цього разу за вітрини музичної крамниці. У цьому районі через пандемію вже рік зачинені Метрополітен Опера та Нью-Йоркський балет. Тож такими виступами містянам сподіваються компенсувати жагу живого виконання. Один з уроків пандемії – те, що люди зголодніли за живою музикою, концертами та театральними виставами. Це те, що необхідно людині так само, як їжа або вода. Ми потребуємо публіки, а публіка потребує нас. Живі виступи – це завжди щось особливе та унікальне. Думаю, музиканти у всьому світі неабияк скучили за цим. Звичайно, ми продовжуємо вправлятися в грі вдома. Але грати для себе – це одне, а грати разом з колегою та ще й наживо для публіки – зовсім інше. Першого разу грали Бетховена та Дебюссі. Послухати імпровізований концерт зібралися перехожі. Кажуть, класична музика добре пасує до міського шуму Великого Яблука, де зазвичай переважають гудки автомобілів, шум будівельних майданчиків та воркування голубів. Це чудово, і це в стилі Нью-Йорка. Жителі міста завжди імпровізують. Коли трапляється щось погане, люди гуртуються та зрештою знаходять рішення. І ця ініціатива – черговий тому доказ. З ідеєю виступив один з місцевих музичних центрів. Окрім радості для слухачів, це також неабиякий імпульс для нашої музичної індустрії і для мистецтва загалом. Треба щось робити, аби відновити той стан, який був до коронавірусу. Окрім класичної музики, на місцевих чекають джазові концерти та навіть невеличкі вистави з Бродвею у вітринному форматі. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер».